Школи розпочали навчання. Оновлені класи приймають учнів. Вчителі та діти звикають до програм та нововведень Міністерства освіти. Вперше з цього року у молодшій школі почнуть освоювати комп'ютер. З ходинки до інформатики предмет із такою назвою відтепер вивчатимуть другокласники. Нелегке завдання стоїть і перед навчальними закладами, бо тепер ще для молодших школярів потрібна відповідна техніка. У 6-й школі Тернополя знайшли своє вирішення проблеми. Ми в себе предмет сходинки до інформатики будемо проводити на ноутбуках, не в комп'ютерному класі, такому звичайному. Ми зробили такий пересувний модуль, в який стає 5-6 комп'ютерів, і вчитель з цим модулем буде їздити по класах, відповідно по групах, де буде проводити ось якраз уроки. Труднощі є, складно, неоднозначно всі вчителі ці речі сприймають, але є розпорядження, ми повинні його виконувати. Самі ж другокласники розповідають, від нового навчального року очікують дуже багато, а труднощі у навчанні їх зовсім не лякають. Хочу навчитися писати, читати. Я дуже хочу ходити в школу, і мені дуже сподобалось, як це свято пройшло. Тому я зараз така радісна і так хочу ходити в школу. Я хочу навчитися гарно писати, читати. Я б хотів складати вірші. В другому класі я хочу навчитися працювати за комп'ютером. Моєї мами комп'ютер стане мій. Зміни у навчальних програмах торкнуться також п'ятикласників. Міністерство освіти рекомендує їх у перші місяці не оцінювати. З цього року учні усіх п'ятих класів вивчатимуть одразу дві іноземні мови. У 6-й школі Тернополя другою іноземною мовою обрали німецьку. Педагоги таким нововведенням дають різну оцінку. За рахунок англійської мови і за рахунок ведення другої іноземної мови ми результатів кращих не доб'ємося. Тобто тут знову ж таки ми не сприймаємо в такі оці нововведення, а в нас є практична основа, щоб заперечувати ось такі нюанси. В дійсності, скажімо так, прямо це не потрібно. От є багато речей пов'язаних з тим, як вчити іноземну мову, що потрібно для того, щоб діти краще опановували іноземну мову, але забрати там частинку годин від англійської мови і від інших предметів для того, щоб була ще друга іноземна мова, нібито це внесе певні зміни в світогляд наших дітей, це невірно. Інформатику вивчатимуть тепер і у 5-му класі, а ще нововведення торкнуться і інших предметів, зокрема української літератури. Деяких авторів вилучили з програми, великі твори теж забрали. Вони будуть вивчати інші твори, більш цікаві їм за віком, за уподобаннями. І ми надіємося, що ці зміни принесуть велике задоволення і радість у навчанні нашим дітям. П'ятикласники також із нетерпінням очікували початку навчального року. Для них це особлива подія, бо вони уже попрощалися з молодшою школою і перейшли у середню. Мені сподобалась дуже нова вчителька, вона найліпша. Вчора перший дзвоник пройшов дуже гарно, красиво. Я очікую, що я ще більших успіхів досягну і буду ще краще вчитися, буду отримувати тільки хороші оцінки. 1 вересня я чекав трошки довго. 1 вересня мені сподобалося, ми познайомилися з новою вчителькою. В школу я ходжу з задоволенням. Мені сподобався новий клас. Аби дитина швидше звикла до навчання, педагоги рекомендують батькам не залишати школярів один на один з їхніми проблемами. Найголовніше, наголошують вчителі, спілкуватися. І тоді ніякі труднощі навчання не стануть перешкодою.